Хто за те, щоб прийняти до розгляду та підтримати законопроект номер 9037 від 3.09.2008 року, внесений Порошенком Петром Олексійовичем, проект закону про внесення змін до Конституції України щодо стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі та в Організації Північно-Атлантичного договору. Хто за, прошу голосувати. 11 хто, за. Хто за, підніміть руки, будь ласка. 11 за, порахували. Одноголосно. Одноголосно.